I've got a question. If you'd hear me out, so tell me straight, I won't go. This is our time now, I'm sure. Make no mistake that we are closer than we're far. Перша переходить м'яч до наших футболістів. Лукінан, Бараняч на себе прибирає. Це ти побуває Макар. Передачу на заверту, ну можна пробувати, можна забивати, але заверта нахапається за голову, не розуміє, яким чином залишається. Але, як же класно було розігнано. Знову ж таки, стандарт. I won't go, this is our time now, I'm sure, make no mistake, that we are closer than we're far. Як же щасливо.
Мела прострілює, м'яч влучає у стійку, і Щипчик, здається, ногою вже вибиває. Питання, тут удар є, постріл, Борі Нагорний. Сусевич, Нагорний відпасовує той фокус м'яча. Це контратаці класні, десь на очікані до другого удара за наш Щипчик. It's never too late to admit when you're on. Turn on your leaf, see a new dawn. The time to decide has come and gone. Just give me a chance, we can carry on. I made my choice. Stay in this moment. Де передача на Філіппоні, де прострілює. Одна секунда залишається простріл. Сорокін не вдалося пробити. Сорокіну вдалося пробити вже після сирени. Забирає м'яч у руки Берарді. Рахунок залишається 1-1. Хапається за гол. Повертайтеся на експорт. Обов'язково подивіться другий матч між цими колективами. Сьогодні рахунок 1-1. Для вас працював Сергій Лук'яненко. Дякую за увагу. До нових зустрічей. І безперечно чекаємо, що...